США вирішили відкликати своїх послів із Панами, Сальвадора та Домініканської Республіки для проведення консультацій щодо припинення цими країнами дипломатичних відносин із Тайванем. У Державному департаменті додали, що три дипломати зустрінуться з керівництвом американського уряду для обговорення методів підтримки економічно сильних незалежних інституцій в Центральній Америці та Карибському басейні. Нагадаю, Ель-Сальвадор розірвав відносини із Тайванем минулого місяця, Домініканська Республіка – в травні, а Панама – минулого року. Тайвань тепер має офіційні відносини всього із 17 країнами, більшість з яких – малі і слабо розвинені держави.